Всім привіт! З вами канал Відео Розповідно. Діман Косовський влог. Так. Стоп. Автофокус. Автофокус працює, а це означає, що в мене новий фотик. Я так хочу свій фотик зі стабілізатором, бо тут з рук знімати на Panasonic GH4 це просто біда. Просто, ну, тряска. Дай Боже. І в цьому відео я розкажу по порядку, в принципі, що змінилося, що буде нового. І, в принципі, коротше, це буде такий вступний відос з інфою, яка дуже цікава. Я ж постригся, можна зняти шапку? Я поміняв собі фотик з Panasonic GH4 на Panasonic G9. І об'єктив змінив 12-63,5. Коротше, неважно, я купив фотик, де є стабілізація, 4К 60 кадрів. І щось там ще є. Все, тепер відео буде завжди в 4К. І дивіться, автофокус працює. Ну, для мене це радісно, бо це для мене була реальна проблема. Бо я фотиком заробляю на хліб, і якість топ. Напишіть, до речі, як вам якість. Якщо у вас інтернет грузив 4К. От, погнали далі, я вам розкажу, що помінялося. Так, заодно стабілізацію зацінити, дивіться, йду з рук, знімаю. Ляпсь, ні, не так. Оце буде тренувальний трейл, точніше дьорт зі столом. Коротше, все те саме, що у нас там на лінії, це ви пізніше побачите. Я покажу. Тільки зі столом, щоб можна було новачкам вчитися зі столом долітати, а ті, хто роблять якісь трюки, то вчитися трюки зі столом і не падати тим, що не долітаючи до стола. От. Руки замастив. Ох, як мокро. Це друге. Новеньке. Як злізти? Дуже мокро, болото. От де він знаходиться. Степап. І біля нього такий от дьорт. Лишилося, в принципі, тільки зашейпити, вивести радіуси і закидати стіл. Чим я сьогодні і займусь, думав я. Але зараз спробую, бо дуже мокро. Отак ми і копаємо. Мене знаєте, що радує? Те, що зараз 16 березня, а всі фігури майже готові. Типа зараз план такий, що добудувати дьорт, потім відшейпити всю лінію, степапи, і буде ще великий виліт. І все, я думаю, що початок квітня буде вже все катабельно. У нас минулий рік ми відновляли, не то що шейпили, ми відновляли до кінця літа, середини до кінця. Там через війну, через погоду і так далі. Ми почали тільки в середині літа. А зараз от тільки середина березня і майже все готово. Ну, точніше, не так. Сподіваюсь, там ніхто ядерну ракету не кине нікуди. І цей сезон покатаємо. І в гості друг до друга поїдемо. Я поки що камеру виключаю, півгодинки покопаю сам і підемо на великий степап, там теж покажу кое-що, дещо. Зверху знайшла якась хмара, одна сіренька, і почав падати сніг. Не знаю, чи вам видно, а я зараз приїжджаю на великий степап. Поїхали, вас теж заберу туди. Оп, добрий день. Таксі. А, хто з Франківська, дивіться, що пустили в Дем'янів. Автобус. Так, тримайтеся міцніше. Зараз я їду на великий степап. Там хочу попиляти дрова. Ну, в принципі, зараз на місці все розкажу. На великому степапі нас зустрічає отаке обвалене дерево.
яке треба буде зараз пиляти. Це так не працює. Ось так воно виглядає, якщо дивитися на виліт степ-апу. Так, прицільчик. Погнали. Ой. Той, хто виріс в селі, знають, що рубати, пиляти дрова – це, напевно, краще, ніж зал. Трохи я попиляв. Більше в мене не вистачає нервів, бо дерево вологе, воно пилку зажовує і воно нічого не пиляє. Скільки зміг, скільки спиляв. Скоро й цей виліт ми маємо забрати під ноль, тому що тут має бути металевий кікер 2,40 висотою, ну, такий як у Львові. Він має тут стояти і я сподіваюся, щоб його десь підставити сюди поближче і відсувати можна далі регулювати. Чому? Тому що він буде постійно однаковий, його не треба більше копати, витрачати час на нього, і він буде пересуний. Можна підставити близько, зробити якийсь трюк і відставляти далі, вчитися на прольотах. Сьогодні шостий день чи сьомий день, коли я замовив той кікер, а обіцяли десь 2-3 тижні. Тобто чисто теоретично ще тижня-два від моменту виходу цього відео і зварять каркас, і ми його привеземо сюди. Про це буде, про кікер, теж я знімаю окреме відео, просто поки що віддав на матеріали. От, оце буде бомба, сподіваюся. Дуже переживаю, щоб радіуси нормально погнули. Так, там дерево є. І там дерево є. Треба їх буде всі попиляти, але тим не менш фігури вистояли. Четверта намічається. Все круто. І, до речі, зацініть стабілізатор. Я зараз все знімаю з рук. І коли я зумив, я теж знімав з рук. І круто. Це стабілізатор фотіку плюс стабілізатор в об'єктиві. Отак це все діло виглядає. Все, вже починає вечеріти. І, до речі, ви знали, що 26.03, 26 березня переводять годинник на годину вперед, і темніти буде вже в 20-й годині. 19.52 буде темніти. Круто? Круто. Як там кажуть в таких випадках? Я заморився. Ручку собі подряпав. Ой, машина їде, тому скоро скажу. Коротше, в мене отакий місяць, отакий велик від Макса Ільченка. Зробив його Роман Романюк, зварив. Це велик власного виробництва, точніше, ну, виробництва українського. І я знімаю на нього обзор. Просто я був його зняв, а він видалився. От, ну, SSD полетіло. Все, пока. Ой, не пока. У нас, по-моєму, асфальт крадуть. Знав би, що він буде красти асфальт, я би його не пропускав. Так от, дивіться, як цей велик виглядає. Я зніму на нього обзор. Подивимось. Тут дуже багато всяких прикольних фіч. Виглядає він теж специфічно. Не так, як всі. Дуже привертає увагу. Привертає більше уваги, ніж якісь там нові демки. Все, а я поїхав додому монтувати цей відос. Він ще раз зупинився красти асфальт. Ану. Поїхав. Пока я їду, напишіть в коменти, як ви провели цю зиму, чи ви каталися, чи ви просто в анабіоз. Чи ви просто вдома просиділи. От. Бо у нас за зиму ми покаталися два рази. І все, три. Три рази ми в сніг покаталися. А ви? Так, ну коротше, я це все питаю, мені просто треба актив в коментах. Так що напишіть, будь ласка, якщо не впадло, по-братськи.